В ефірі першого ділового огляд преси цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Немає ніякого альтернативного законопроекту. Є законопроект про впровадження єдиного вікна. Мені шкода, Олег, що ти з трибуни так і не визнав і не сказав, що цей закон поцупив у людей, які його написали. Таким чином обурювався у Верховній Раді народний депутат Андрій Журій. Ці слова на початку квітня парламентарій адресував Олегу Крищину, з яким разом працює в Комітеті з питань податкової та митної політики. Йшлося про прийнятий в першому читанні законопроект щодо спрощення контрольних процедур в пунктах пропуску через державний кордон та введення там єдиного вікна для бізнесменів. Крім Крищина, авторами ініціативи на сайті Верховної Ради вказані Ніна Южаніна та Тетяна Острікова. Однак за фактом документ писав Журжій. Депутат просто не встиг його першим зареєструвати. Випередили колеги, з якими працював над документом. Скопіювавши текст, ті видали його за свій. Цей законопроект розробляли близько півтора роки, зокрема з ініціативи та за активної участі представників організації Easy Business, розповідає Журжій Фокусом. Але зареєстрували його інші депутати податкового комітету із зазначенням іншого переліку авторів. У Верховній Раді процвітає крадіжка законів. Парламентарії всіх мастей без сорому приписують собі законодавчі ініціативи колег, депутатських груп та фракцій. Подробиці на сторінках журналу «Фокус». Це сталося. 7 червня Верховна Рада прийняла закон про антикорупційний суд, таким чином виконавши одну з головних вимог МВФ. За кілька днів до голосування звідусіль лунали стогони та плач. Криза, девальвація і дефолт України не за горами, якщо не прийде МВФ з його траншем. Тимофій Милованов, член Ради НБУ та почесний президент Київської школи економіки, на своїй сторінці у Фейсбук домовився до прогнозів про 42 гривень за долар, якщо не буде продовження співпраці з МВФ, так як Україна не в змозі виплатити зовнішні борги без кредитної підтримки фонду. Було навіть складено відкритий лист за підписом низки відомих осіб про прийдешню кризу. Його підписантами, зокрема, стали екс-міністр фінансів Наталія Ярейсько, а також банкіри Володимир Лавренчук, Роман Шпек та інші. Але інформація про майбутній дефолт була, м'яко кажучи, перебільшена. Адже залякування дефолтом, який нібито має статися вже восени, скасовується. Парламент прийняв закон про антикорупційний суд, чого так хотів МВФ. Ризик девальвації в жовтні зберігається, але вона буде не істотною. А ось що буде далі, залежить не тільки від МВФ. Аналіз ситуації читайте на сторінках журналу «Гроші». Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся і надалі на нашому каналі, аби дізнатися ще більше.